На Прикарпатті триває комплекс профілактичних заходів «Перевізник зима-2012». ДАІ перевіряє стан пасажирського автотранспорту. Вже на сьогодні коломийські інспектори оглянули 265 автобусів, із яких 8 виявилися технічно несправними. Зменшенням світлового часу доби, а також збільшенням кількості пасажиропотоку на автомобільному транспорті, пасажирському, Державтоінспекцією з 1 жовтня до 12 листопада проводяться оперативно-профілактичні заходи під назвою «Перевізник 2012». Ми перевіряємо транспортні засоби, які перевозять пасажирів, також слідкуємо за їх технічним станом, за порушенням правил дорожнього руху водіями даного транспортного засобу, щоб зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод з участю водіїв пасажирського транспорту. Чим ближче до зими, тим і акція у них зимова. Перевізник 2012. Тих, хто возить багато людей, ретельно перевіряють, аби все у водіїв було, як книжка пише. Лобове шкло, технічний стан авто і змінена на зимову гума. Не треба дочікуватись до того, що почне випадати сніг і температура опуститься. Як вже казав, якщо температура плюс 5 і трошки опускається нижче, вже треба перевзуватися на зимову резину. Цього разу поряд з інспекторами ДАІ на дорозі і пересувна лабораторія. У спеціально обладнаній автівці все, що потрібно, аби протестувати мікроавтобус чи автобус. Аж цілий десяток різноманітних приладів. От це знаходиться прилад для регулювання параметрів світла фар. Потім лабораторія обладнана приладом ESL-M для сумарного люфта рульового керування. Громадський транспорт, щоправда, посеред дороги не тестують, бо це займає більше 40 хвилин, аби пасажири не нервували. А от на око перевізників таки перевіряють. Добрий день. Державтоінспекція Івана Франківська, Топченська. Знайте, будь ласка. Мікроавтобус оглядають, проте одразу відпускають. Придертися нема до чого. Навіть шини водій змінив на зимові. Колеса, добре. Аптечку вона гасне, будь ласка. А от з іншим зупиненим бусом справа не такі безхмарні. І недоліки очевидні. З лівої сторони колеса зіджен протектор менше 2 мм. Інспектори ДАІ кажуть, перевозити людей цим транспортом небезпечно. На ходу колесо може стріляти, тим більше до зимового періоду зараз треба підготуватися, треба лише нове поставити. Водій виправдовується, колеса якраз мав міняти. Сьогодні по обіді не встиг. Сьогодні вирішили перевзути резину. Вечором після роботи, розумієте, ще нема гололіду і ще може по день-два їздити. Допоки на шофера складають протокол, у салоні нервують пасажири. Дехто обурюється, якщо вже сідають у маршрутку і оплачують проїзд, мають бути у безпеці.